Що таке заготівля сіна на зиму для худоби, добре знає кожен господар у селі. Давно вже підраховано, що для зимівлі однієї корови потрібно запасти не менше 5 тонн гарно висушеного сіна. А якщо добрий газда має не одну корову, або на хазяйстві у нього є ще вівці, кози, кролі та інша живність, тоді, звичайно, заготівля зеленої маси має бути просто масштабною за об'ємами. Розвиток сучасних технологій дає змогу господарям застосовувати до цього різноманітне обладнання для косіння, яке мало би значно полегшувати працю селянина. Серед них різноманітні акумуляторні, мережеві та бензинові тримери, які відомі ще як мотокоси, самохідні ручні косилки, пропоновані від зарубіжних виробників. Кажучи про заготівлю трави, треба окремо відзначити особливості цього процесу в Карпатах. Досить часто на похилих схилах буває дуже складно втриматися на ногах самому косарю. Тим більше, при цьому йому ще й треба управлятися досить важким знаряддям. Тому косіння в таких умовах буває дуже складним та потребує багато фізичних зусиль від людини. Окрім того, за допомогою тримера практично неможливо гарно викосити траву, адже у результаті виходить сильно подрібнена зелена маса, яка мало годиться на корм худобі. Також дуже незручно і те, що мотокоса не вміє складати зелень у валки. Самохідні косілки в цьому плані дещо кращі. Вони чудово вправляються на великих площах, досить швидко косять, проте потребують при цьому наявності постійних запасів палива та мастил.
А це не завжди зручно для тих, хто довгий час знаходиться високо в горах під час сінозаготівлі. Враховуючи вище сказане, багато хто з господарів надає перевагу добре відомому всім ручному інструменту – звичайнісінькій косі. Її історія сягає своїм корінням в далеке минуле, налічуючи не одне тисячоліття. На території України цей атрибут заможного селянина використовували ще з часів Київської Русі. Ручна коса стала оптимальним виходом із ситуації, коли потрібно скосити гарну ділянку соковитої трави на крутих гірських схилах. Легка та зручна, вона все ж потребує певних навичок та вмінь від людини, яка з нею працює. Гарні моделі кіс виготовляють із загартованої інструментальної сталі. Матеріалом для руків'я служить якісна деревина у вигляді ялини, інколи сосни та берези. Для якісної роботи потрібно підтримувати у гарному стані лезо інструменту. Зазвичай його не гострять, а клепають, відбивають вузькою частиною молотка на особливій підставці бабці. Напрям відбивання – від руків'я до носової частини леза. Після такого клепання коса має витримати 3-4 косовища. Дуже важливо правильно налаштувати інструмент під свого господаря. Саме це дає можливість уникнути втоми протягом тривалого часу, незважаючи на те, що при роботі задіюються всі групи м'язів. Якщо все зробити ідеально, то коса наче коситиме сама, видаючи при цьому чистий дзвінкий звук. Коса і в наші дні є у кожному карпатському господарстві, адже її можна вважати безвідмовним помічником, коли треба викосити бур'ян, наготувати скирду сіна та виконати багато іншої подібної роботи. Викладена у валки скошена трава залишається на косовищі, але для гарного висушування її треба періодично перегортати, ворушити за допомогою граблів або вил. Коли підходить пора, сіно збирають у великі копиці, які ще називають стогами. Роблять це переважно теж вручну, закидаючи суху траву тими ж граблями і вилами та добре утрамбовуючи масу ногами. Звичайно, якщо місцевість дозволяє, то цей процес може бути автоматизованим за допомогою спеціальних сінозбиральних машин.
Перед громадженням вбивають остриву, в основі якої робиться настил з трави. Таким чином, заготовлене сіно зберігається в майбутньому від вологи та промерзання знизу, а сама острива – велика палиця по центру, добре скріплює всю цю конструкцію, не даючи сіну розповзатися. Після формування копиці її міцно обв'язують перевеслом, особливою мотузкою, яка виплітається з цупких стебел свіжоскошеної трави. Від гарно виконаної роботи напряму залежить те, наскільки добре зможе перезимувати домашня худоба. А від цього залежить і добробут її власника та членів його сім'ї. Процес скошування та сушіння трави – це лише одна частина великої справи. Дуже багато залежить від того, як вдасться перевести запаси сіна до господарства. Досить часто буває так, що добратися до високогір'я автомобільним транспортом просто немає ніякої можливості. І тому сам процес перевезення стає дещо схожим на справжній екстрим. Помічниками у цій справі стають коні. Їх запрягають до підводи – спеціального воза, який має особливу форму, вирізняючись простою конструкцією у вигляді довгої основи з дерев'яною платформою у форматі обрешітки. Така підвода дозволяє нагромадити зверху досить великий об'єм висушеної трави. Діставшись місця, коням дають відпочити, їх розпрягають та пускають на пасовище. Це роблять також і для того, щоб вони не заважали навантажувати сіно, шарпаючи під воду. Тим часом господарі починають вкладати висушену траву на воза, утрамбовуючи ногами дуже щільно кожен шар нагромадженого сіна. Воно має лежати максимально щільно, не звисаючи з боків та не випадаючи з імпровізованої копиці. Те, що сам віз виготовляється з легкої деревини, не має в своїй конструкції бортів та нічого зайвого, дає змогу значно полегшити вагу поклажі для коней. Залишки, які стирчать з боків, акуратно обчісуються граблями, роблячи практично ідеально рівну бокову поверхню.
Коней для цієї роботи вибирають найбільш міцних та витривалих, добре підкованих, аби вони мали можливість міцно утримуватися на складних гірських дорогах. Ale to dobre to naprawili, bo no, to trzeba było to ma jest Далі зверху вкладають міцну дерев'яну колоду, яка служитиме своєрідним гнітом, забезпечуючи утримання сіна під час транспортування крутими схилами. Колода добре прив'язується з обох боків. Лише після того запрягають коня до підводи і починають спуск донизу. Під час транспортування люди йдуть поряд з возом, на той випадок, якщо в дорозі треба буде щось поправити. Зазвичай шлях гірськими схилами передбачає дуже багато складнощів: слизьке каміння, розмитий ґрунт, болотиста місцевість, звивісті доріжки. Щоб вести навантажену поклажею упряж, треба мати хист та вміння передбачати кожний потенційно складний момент. Дуже важливо правильно керувати напрямком руху коня, щоб він не травмувався та не перекинув воза. Інколи доводиться навіть бігти поряд з ним, а інколи можна й самому відпочити, якщо трапляється більш-менш рівна ділянка дороги. Це насправді дуже важко, проте гуцули, які ще з дитинства займаються такими справами, досить легко та успішно справляються з цією складною задачею. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.